Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Стій! Ах ти, козел! На чому я тепер поїду? Пробач, рідна, на вокзал запізнююсь. Давай, просинайся, дядько, поїхав! «1985 рік. Рано вранці 19 березня у Херсоні, неподалік від готелю «Київ», в автомобілі знайшли задушеним таксиста Ігоря Баранова. На місце злочину виїхала слідчо-оперативна група на чолі зі слідчим прокуратури Тетяною Борисівною Довгою. Таксист, що зараз, що в ті часи, професія небезпечна. І в першу чергу в таких випадках відпрацьовують версію пограбування. Вітаю, колеги. Тетяна Борисівна, ну як тут працювати? За день в таксі купа народу сідає. І всі лишають свої сліди. Дайте вгадаю. Грошей при вбитому немає. Немає. Гаманець вкрали. На руці слід від годинника. Мабуть, інші цінні речі теж вкрали. Що там з часом смерті? Гіпостаз, трупні плями відновлюються за 20 секунд. Ну, а приблизний час смерті десь між 3-ю і 4-ю ранку. Анатолій, не бурмочи, кажи що-небудь. У вбитого примітна странгуляційна борозна. Це не мотузка і не дріт. Щось ширше було? Ширше, але не руки. Навколо основної борозни видно дрібні рельєфні мітки. Рани на гумілках є? Брикався. Отже, задушили тут і, скоріш всього, заднього сидіння. У нього збиті кулаки. Якщо він дрався не з нападником, тоді з ким? Анатолій, ти користуєшся пані Валєвською? Ха-ха. Знайшов під заднім сидінням. А. Але ж, як ви розумієте, це не знаряддя вбивства. Колеги. Тетяна Борисівна, отак сапорт дзвонився, там, пам'ятаєш, особисті речі загиблого. Серед них золотий годинник, перстень, ланцюжок і хрест. Пасажир сів до Баранова на задній сидінні і поки той не рушив, задушив його і всі цінні речі. І прихопив їх додому, адже вночі комісійні не працюють. Щасливчик ти, Андрюша. Да? Зроби так, щоб до відкриття всіх комісійних у них були рознарядки на всі украдені речі. Гаразд, зроблю. І ще є інформатор зі скупників. Добре. Плями на задньому сидінні бачили, Тетяна Борисівна? Бачила. Провалили, не бачили. Бачила. Я просто тебе перевіряв. Так що там з плямами? Так і провалили. Схоже на кров. Але ж кривавих ран на вбитому немає? Немає. А раптом вбивці? Картина злочину була дуже заплутаною. Якщо Баранов фізично не міг дотягнутися до вбивці, то звідки взялися садна на кісточках кулаків? І кому належить кров у салоні? Та й зі знаряддям убивства поки ясності було мало. Судмедексперт витягнув з рани крихітні волокна невстановленого походження. Найбільша проблема – розслідування ускладнювалося безліч сторонніх слідів. Звичайна річ, таксі зміну відпрацювало. Відбитки пальців десятків пасажирів, волосини, насіння, флакон, жіночих парфумів. Хто що залишив, з'ясувати майже нереально. Коли зачіпок немає, перевіряють рідних. Слідчий так і зробила. Почала з дружини. Годинник, хрестик, перстень. Цього дійсно не вистачає.
Все інше наче на місці. Ключі всі, телефонна книжка. Угу. У вас є якісь підозри? Хто міг би бути причетний до смерті вашого чоловіка? Навіть не уявляю. Хіба грабіжники? На Ігоря вже якось скоювали напад. Угу. А своїх він часто підвозив? Якщо заздалегідь подзвонять. Іноді додому дзвонили. А вчора? Та начебто ні. Це взагалі не часто було, розумієте? Родичі? Ігор сирота. У нього була лише двоюрідна сестра з Харкова. Ясно. Що ж це? Все з рук валиться. Номер її шукала. Треба ж подзвонити, сказати. А у вас номер телефону її не записаний? Та ні. Ми нещодавно познайомилися. Чоловік обіймав молоду жінку в парку. Я побачила, навіть скандал вчинила. А він каже, це ж сестра моя з Харкова. Познайомились, наче все. Ну, добре. Якщо щось згадаєте, будь ласка, телефонуйте. Добре. Це у вас пані Валевська? Так. Вашого чоловіка в машині під сидінням таки знайшли. Може, на подарунок комусь купив? Та ні, на подарунок не схоже. Розпаковані. Яка вже різниця? Ну, добре. Дзвоніть. До побачення. До побачення. Недорогі у порівнянні з французькими, але теж дефіцитні. У 70-80-ті роки саме польські парфуми стали для радянських жінок головною альтернативою вітчизняній парфумерії. Беззаперечними хітами десятиліття вважалися парфуми з дивною назвою «Може бути» на честь популярної пісеньки Капітоліни Лазаренко. І продукція краківської фірми «Міракулюм» з романтичною назвою «Пані Валевська» у пам'ять про польську коханку Наполеона Бонапарта. Пані Валевську розливали у впізнаваний синій флакончик із золотим написом. Заможніші пані, які користувалися французькими парфумами, кривили ніс, бо вважали цей аромат грубим. Але більшості радянських жінок трохи агресивний альдегідний букет ароматів жасміну, конвалі і троянди був до вподоби. Та й ціна у 7 рублів цілком була по кишені. Доброго дня, Тетяна Борисівна. Думаєте, хто пограбував? А що, немає сенсу? Ну, схоже, що ні. Версія з пограбуванням тріщить. Андрюш, давай конкретніше. Ну так, що конкретніше? Гуляла собі чесна громадянка у бабіч проспекту. Собака потягнула кущі, а там блищить. Вона віднесла дільничому золотий годинник, перстень, ланцюжок і ключ. Хреста не було, ось вам хрест. Смішно. Що за ключ? Звичайний собі такий ключ. Нічого особливого, схоже від вхідних дверей. І, до речі, на ньому є змазаний відбиток. Я показувала вдові список речей. Вона підтвердила, що всі ключі на в'язці на місці. Ну, то і так. Але от скажіть, могла вона про цей ключ не знати? Могла. Варіантів вимальовувалося кілька. Ключ або випадкова знахідка, або належить убивці, або вбитому, але про нього нічого не знає дружина. Якщо у нас версія з пограбуванням відпадає, то за яку ниточку потягнемо, а? Ну, родичів у Баранова не було. Будемо відпрацьовувати колег-таксистів. Андрюш, давай дзвони, складай списки. Робота таксиста вважалася дуже хлібною. Чайові, підсадження пасажира-попутника до вже взятого клієнта, скручування лічильника. Случається, що некоторые водители такси нарушают правила обслуживания пасажиров. Отказують в перевозці, іщуть вигідних пасажирів. Усі знали, таксисти вночі продають горілку. Дорожче, ніж у магазині, але дешевше, ніж у ресторані. Таким чином, у державного перевізника міг бути додатковий приробіток у 500 і більше рублів. Втім, доходом треба було ділитися. З майстрами, щоб не стояла машина по кілька тижнів на ремонті. Якщо не платить, запчастей не дають. З лікарем, щоб медогляд перед виходом на лінію пройшов без проблем. З диспетчером перед зміною, з даїшниками.
Ну і, звісно ж, з начальником, щоб питань не виникало. Уберегтися від крадіжки дзеркал, двірників, ковпаків було надто складно. Їхня заміна теж проходила за рахунок таксиста. Але ніхто не скаржився. У ті роки не таксі стояли в черзі, а пасажири. Зразковий працівник, що ви? Завжди на дошці пошани. Машина, лялька. Стежив, як за своєю. Добрий день. Чемпіон таксопарку шашок. Ми турнір проводили шашки-шашечки. Геннадій Павлович, ви розумієте, що ми тут розслідування проводимо, а не ікону малюємо. І тому мені потрібно якраз знати про конфлікти, погані стосунки. Ну, розумієте, про що я? Ні, це не про нього. От можете хлопці спитати. Анісов! Що ти можеш поганого сказати про Баранова? Так це ніби нічого, звичайний мужик і передовик. Так і я це кажу. Геннадій Павлович, ви казали, вам мають подзвонити з управління. От, чорт, забув. Вибачте, керівництво. Пізніше, якщо треба. Гаразд. Анісов, правильно? А давайте ще трохи покуримо. Анатолій Борисович, вітаю, можна? Так, доброго дня. Ну, якщо гора не йде до Магомета, може, порадуєте чимось? Поки не густо. Відправив запит щодо пальчиків з парфумів до центральної картотеки. Угу. Але треба чекати. Ну і взагалі-то ймовірність мала. З відбитками дружини, схоже, ті не знайшов. Угу. Але збіг з парфумами помітний. А що за волокна в рані? Ясно, що синтетика, але що саме? Результати експертизи на столі. Але можу точно сказати, що плями з салону – кров другої позитивної групи. Угу. На обшивку потрапила недавно, найімовірніше вчора. Дійсно, не густо. Ну, добре, дякую. До побачення. Мальборо? Теж ударник? А вам що? А мені правда. Я от явно бачу, що Баранов тобі не подобався. А чого це він має мені подобатися? Перед нами свій в дошку, а перед начальством на задніх лапках скоче. Ну як? Стукач? Ну я сам не чув, не скажу. Але подумайте, нам причуханку, а йому дошка пошани, премія, нова машина позачергово. От так от. Аніс, зачекай, а? Невже так нахабніва? Ще й як. Типу начальник з якогось переляку. З нами як дембель з салабонами. Вчора на Грицевича накричав, як на пацана якогось. А молодше за нього років на 10. А за що накричав? Та, змінник його. Крякнув з мужиками ввечері після зміни. Не прибрав в салоні, двірники не зняв. А їх вкрали. Ого. Як вирішуються такі питання? Та як? Це ж напарник. Він накосячив, ти накосячив. Розібратися треба тихо, а не так, щоб всі чули. Також територія під охороною. Кому тут красти? Ви, товариш слідчий, як мала дитина. Тут свої крадуть. Шукай вітер в полі. Мені працювати треба. Дякую. У Херсоні біля готелю «Київ» у таксі знайшли задушеним водія Ігоря Баранова. Знаряддя вбивства не встановили. На задньому сидінні виявили плями крові і флакон парфумів пані Валевська. Збиті кулаки таксиста свідчили, перед смертю він з кимось бився. Перша версія – вбивство з метою пограбування. Але зниклі речі згодом знайшли в кущах, нападник їх позбувся. Сищики вирішили опитати колег загиблого. Думки про Ігоря у працівників таксопарку розійшлися. Одні вважали його зразковим водієм, інші – нахабою і стукачем.
Оперативникам стало відомо, що напередодні Баранов обурювався поведінкою свого змінника, який не прибрав машину після зміни. Ой, Валя, Валя, не підметала 2 дні. Хоч би зараз. А ви куди? Так до Герцевича. Ану пішов геть гульбанити в інше місце. Це жилий будинок. А в мене серце. А. Ну, якщо так, то якщо ще хтось буде хуліганить, ви одразу мені подзвоніть, і ми тут разом швидко порядок наведемо. Догрався Грицевич. Забирайте його. Ого, ви така пильна жінка. А за що ж його забирати, а? Ну, та хоч за бійку. Грицевич бився? Та як сказати? Відлупив його таксист. А що ви там? Скільки хочу, стільки і буду. Це мій дім. Це жилий дім. А в мене сер. Привіт, Ігор! Прибирай! Ти! Все до останнього фантика. Прибирай! І щоб завтра мені вернув гроші за двірники. Ти не дуже то? Чого? Кота, знаєш? Він з тобою розбереться. Ах ти ж падла. Ти що мені погрожуєш? Не знаю я ніякого кота і знати не хочу. Але ти йому скажи, полізе, вимажу в його жнеї. Ти мене почув? Ну-ну, подивимось. У мене гад. А скажіть, цей був за кермом? Та наче цей. А я вам очі скажу. Якби у кожному під'їзді було по такій пильній громадянці, у нас би взагалі злочинності не було. Я піду? Ну, йдіть. Уповноважений ситник, можна? Що, лікарка з поліклініки направила? А хто побив? Баранов, прізвище його. Змінник мій. Таксист. Вибачте, в мене там макарони. А за що Баранов побив-то, а? В салоні сміття. Хіба можна за це людину попитися? Ну, хіба є такий закон? А у міліцію звертались? Не встиг, але побої зняв. Вночі відвіжався в лікарні, а вранці тільки повернувся. Ось висновок. Дивимось. А кривдника вашого Баранова вбили? Як вбили начальнику? А так, ось тільки питання, хто? Коту поскаржилось. Люди чули, як ви йому погрожували. Я ж з опалу, через образу. Коту нічого і сказати не встиг. Ну, ми перевіримо. І вас, і ваше алібі, і кота вашого. До речі, хто він? Та немає ніякого кота. Я так, на ходу придумав. Ну, а якщо подумати? Гарно подумати, а? Кажу ж, немає ніякого кота. Оперативник був упевнений, Грицевич щось недоговорює. Грицевич, вбивство – це серйозна справа. Підеш як співучасник. Я не знаю, як його звати. Ну, кіт він і кіт. В паспорт до нього не заглядав. Ну-ну. Та й не при чому він. Бійка Грицевича і Баранова пояснила наявність крапель крові у салоні автомобіля, а група змінника збігалася зі знайденими зразками. Також стало зрозуміло, яким чином з'явилися садна на кулаках убитого. Алібі Грицевича, який лежав у лікарні, підтвердилося. Сищикам з допомогою дільничного вдалося ідентифікувати дружка Грицевича на прізвисько Кіт.
Валентин Місюков – дрібний кримінальний авторитет, який зібрав біля себе місцеву шпану. Слідчий Довга вирішила сама допитати підозрюваного. Ну, здравствуйте. Місюков, я не помиляюсь. Слідчий прокуратури Довга. Угу. Прокуратура, а що треба? Хочу знати, де ви були в ніч з 18 на 19 березня. А я не пам'ятаю. Тут пам'ятаю, а тут не пам'ятаю. Місюков, ми вас зараз затримуємо при спробі втечі. А я нікуди не збираюсь. Так, хлопчик, а ну піди погуляй. А на кота не дивись, він тебе з СІЗО витягати не буде. Чуєш, Льончик, а ну заняй, купи ріденького хлібця. А ви гонор свій для своїх прибережіть. А коли не пам'ятаєте, приїдете зі мною в прокуратуру. Я там для вас щось підшукаю. І що, наприклад? Ну, споювання неповнолітніх, наприклад. І поки будете відпочивати, ваші льоньки що-небудь цікаво розкажуть. Для того, щоб ви ще приємніше відпочивали за ґратами. А ти мене рідною хатою не налякаєш. А якщо хочеш знати, то вчора з корешами в ресторані «Київ» відпочивали. От бачиш, похмиляюсь. Цікаво, у вас руки збиті. Це на будівництві комунізму? Будівництво вже відмінили. А це так, фраєр один настрій зіпсував. Таксист. Що, вже і маляв накатав? Що це, прокуратура вже начищеними п'ятаками займається, а? Ну, якщо почали, давайте, розповідайте далі. Зачепили двох тіток у фойє, вони там клієнтів випасали. О котрі це було? Ну, ресторан вже був зачинений, десь об 11-й. Спіймав тачку, вухла прикупить. Шеф, пляшку продай. Червона ж. Десятка, чи ще небагато? Ні. Лади, підходить. Давай. Ага, дякую. Ей, брателла, а ну стій. Ти що, падло, продаєш? Ти що, хочеш у бізнес десятку обслідувати, падло? Ти зараз сам будеш клептати. На! Правки назад! Угу, далі. А що далі? Далі нічого. Поїхали до мене. Дівчата, якщо що, можуть підтвердити. Угу. Дивіться, Валентина, який неприємний збіг виходить. Ви це, будь ласка, відкладіть. Таксиста того знайшли задушеним біля готелю «Київ». А дружок ваш, Грицевич, люб'язно розказав нам, що попросив вас з ним розібратися. І горілка тут ні до чого. Та не вбивав я. А Славка Грицевича бачив 3 тижні тому. Він мене ні про що не просив. Значить, Грицевича все-таки знаєте? Ну, звісно, знаю. Він мій однокласник. Випивали з ним. Підвозив мене інколи. Але ще раз кажу, ні про яку помсту він мене не просив. Дякую, Льонька. Значить так, післязавтра підійдете до дільничого і без фокусів, ясно? Ага. А ще одне. А, слухайте, подаруйте мені свою авоську. На пам'ять. Ну ти прикольна. Льонька, бачив? На, тримай, бери, що хочеш. Дай тільки полка похлептати. До побачення. Давай. Слідчий прихопила з собою авоську не заради жартів. Навіть якби алібі Місюкова підтвердилося і авоська ніяк не стосувалася справи, вона могла допомогти у пошуках справжнього знаряддя вбивства. Справа у тому, що візерунок плетеної сумки нагадував рельєфні мітки на шиї вбитого Баранова. Залишалося тільки дочекатися результатів експертиз. Це точно? Ви впевнені, помилку виключено? Добре, дякую. Ну, розказуйте, Тетяна Борисівна, що вас так здивували? Алла Баранова, сестра вбитого. В Харкові немає ніякої Алли Баранової, яка б підходила б
Ну, так може в області? Ні. Я хочу під'їхати до вдови вбитого. А може вона згадає якісь подробиці? Що мені треба подивитися його особисті речі. Може, там знайдеться якась адреса, телефон, фотографія. Так, а я? А ти поїдь і поговори зі швейцаром Києва. Він мав запам'ятати цього Місюкова і його гоп-компанію. Давай. Так, дядько, ви взагалі мене чуєте, а? Ну що ви не розумієте? Чи вам може трав'ячку дати, аби пам'ять освіжити? Я розслідую вбивство, що не ясно? Та про це вбивство. Все місто вже гуде. Але я бачив лише бійку. Вбивства там не було. Шалапут один таксисту дав в пику, пляшки йому на бошку полив. Таксист посидів, ганчіркою обтерся і поїхав. Так а чого вони горілку у вас не купили, а? А в нас цим строго. Ви що? Яка горілка? Ой, що ви таке кажете, а? Так, міліція. О! Дивись, які дива. Матеріалізація, мрії. Ай-яй-яй, дядько. Так цей, залишив хтось? Або там, може... Так, мені набридло. Я даю вам право вибору. Або ви зараз співпрацюєте зі слідством, як слухняний громадянин. Або йдемо до вашого директора. Я думаю, він дуже любить спілкуватися з прокуратурою. Директор не підтримує. Тоді ввечері. Горілки не було. Закінчилось. Точно. До мене ще двоє мужичків підходили зі 148-го номеру. Але я їм відмовив. Отак просто і номер пригадали. Так, робота ж така. А ці мужички до вас прийшли, у вас горілки немає. І вони повернулися в номер. Тільки зараз не кажіть, що не пам'ятаєте. Випустив їх з готелю до таксиста. Думав, на вулиці вони трошки протверезіють, але свиня багнюку скрізь знайде. Все точно. Вони ще не виписувалися. На місці. Подивіться прізвище. Так, будь ласка. Добре, що ви притягнули цю авоську. До вбивства вона, звісно ж, не має ніякого відношення. Та й рельєф на рані зовсім інший. Ну, а що ж тут доброго? Я порівняв волокна з рани з волокнами з авоськи. Виявляється, вони з одного й того самого матеріалу. І? В обох випадках ми маємо капрон. Але волокна з рани більш тонші і набагато еластичніші. Капрон, капрон, капрон. Капронові... Колготки? Капронові колготки. Яблучко. Красиво. Ні. Та не так швидко, хлопці. О, то ви вже наряжені. Так. В наявності порушення правил внутрішнього розпорядку готелю. А ти хто? А я? Міліція. Ну що, допилися, хлопці? Так, напружили мізки і пригадали, де були позавчорашньої ночі. Пили. Сильно пили. Навіть згадувати не хочу. Позавчора? Де пили? Спочатку в ресторані, потім в номері. Горілка закінчилась, пішли до швейцара. В нього не було, порадив до таксиста звернутися. Що треба? Шеф, продай пляшечку. В тебе ж є.
Шеф, відпочиваєш? Іди давай. Цей? Наче схожий. Дівчина, її прикмети. Да я тільки ноги її бачив. На одній колготки в сіточку тіліпаються, друга взагалі гола. Швейцар сказав, що ви повернулися до готелю зі слідами побиття. Ну, так, там. Слово за слово. Я йому дав. Він мені. Пляшку не розбили. А чого ж ти мені вранці казав, що на шпану напало? Та щоб ти знов з кулаками не поліз. Жінка в машині, кажеш. Чудово. А про знаряддя вбивства вже здогадався? Ну, вже здогадався. Жіночі колготки в сіточку, звідси рельєф на шиї. І парфуми в машині вже не здаються такими випадковими. Так, але от тільки хто вона? Коханка чи повія? А може коханка повія? Андрій, ну подумай, вночі, перед готелем. Слідчі припустила, що Марина, яка побачила мертвого таксиста, обслуговує клієнтів готелю і може знати дівчину, що була з Барановим у таксі тієї ночі. Ось, це фото їй треба показати. А що за фото? А в гаражі. У Баранова при обшуку. Ми серед грошей і грозбуха знайшли це фото. Вдова запевняє, що це сестра Алла. Гарна. Думаєте, не сестра? Мені здається, що вся ця історія з сестрою, з Харковом, це просто вигадка. Дружина просто застукала його. І він, походу, придумав історію з сестрою. Можливо. Марин! Ми знайомі? А, це ж ви, я ж вам все сказала. Марино! Та заждіть ви, а? Я знаю, що все сказали. Але мені потрібно, щоб ви допомогли розшукати цю дівчину. Таку не знаю. Ну, брехати некрасиво. Чоловік в дівчині цінує невинність, скромність, щирість. Першого і другого я не вимагаю, а ось правду розказати варто. Слухайте, я свідчення вже дала, і алібі моє вже перевірили. У вашій сумці, коли ви виявили тіло мертвого таксиста, я побачив долари. А що, як швейцар Онопко розкаже Ленчику про дому? Ох, он як. Ну, добре, іншого від лягавого я і не чекала. Ну-ну. Ми знаємо, що Льончик сутенерить. Рано чи пізно ми його притиснемо до стінки. Але поки... Це Алка. Лимарєва. Лимарєва. Де вона зараз? Не знаю. А де вона була в ніч, коли вбила таксиста? В готелі була. Але не всю ніч. Алка, дай помаду. Дякую. Але толку, тільки продукт переводимо. Ні, ну я збираюся сьогодні до одного додому. Серйозно? І не боїшся? А я ось додому. Ні за що. Дякую. Тримай. Я побігла. Давай, давай. І з того часу ви її не бачили? Бачила. Вона прийшла десь у 3:30. Поскаржилася, що забула ключ у одного свого клієнта і не хотіла повертатися. Ключ? Так, я сказала, щоб вона поїхала до мене, вона поїхала, а потім я стала шукати таксі, а далі ви знаєте. Слідчі вирішили затримати Аллу Лимарєву. Їй подзвонили по телефону, назвалися клієнтом з готелю, призначили час зустрічі. Докази, зібрані проти дівчини, були, скоріше, непрямими. Також не був зрозумілим мотив. У такій ситуації ефект несподіванки під час затримання допомагає виводити фрагменти, яких не вистачає для загальної картини злочину. Лимарєву взяли у номері, в який вона прийшла нібито до клієнта. У Херсоні біля готелю «Київ» у таксі знайшли задушеним водія Ігоря Баранова. Сищики з'ясували, що напередодні Баранов вчинив бійку зі своїм напарником Грицевичем. Той пообіцяв помститися і поскаржитися бандиту на прізвисько Кіт. Дрібний шахрай Кіт виявився непричетним до вбивства. Але його капронова авоська підказала, таксиста могли задушити виробом з капрону.
Один з гостей готелю, купляючи у Баранова пляшку горілки, звернув увагу на півроздягнуту дівчину в машині з капроновими колготками в сіточку на одній нозі. Під підозру потрапила повія Алла. Саме її фото виявили у гаражі вбитого. Пустіть! Я хочу поговорити про вашого знайомого Ігоря Баранова. Не такий вже він мені і знайомий. А, клієнт. Але особливий, так? Який особливий? А що, ви до всіх клієнтів додому під виглядом сестри ходите, а? Пустіть, я кажу! Ні, не до всіх. А що я мала робити, коли його жінка підійшла? Дуже добре. І що б ти мені тепер скажеш, а? А ти, шалава, ти обручки в нього не бачиш. Іринка, ти що робиш? Ох, ти дурепа. А, я ще й дурепа. Це сестра моя, двоюрідна Алла. Я ж тобі колись казав, з Харкова. Наче не казав. Та ти згадай. Стою на вокзалі, чекаю пасажирів з Харківського, аж тут здрастя, мордастя. Я Алку одразу й не впізнав. Здрастєте. Ой, як незручно вийшло. Вибачте мене, я так зірвалась. Та, я розумію. Нічого, все нормально. Так, може, до нас? Пообідаєте з дороги. А, пробачте, мені немає коли, я ж відряджені, мені ще на підприємство потрібно, і поїзд вночі. Давайте наступного разу, добре? Все, Алося, хай щастить. Так. Чайок. А Ігор вас потім відвезе. Так, ніяких заперечень я не приймаю. Відіграла та й усе? А 19-го вночі в машині Баранова? Просто. Таксі треба було. І куди ж ви їздили? Не скажу. Дядька з райкому був, здавати не можна. Добре, не кажіть. Бо коли ми вам все пред'явимо, ви тоді не скажете. Бо ніякого дядька не було. Знайшли флакончик ваших парфумів у машині. І коли ми порівняємо пальчики... Загубила я парфуми в таксі. Що це доводить? За декілька хвилин до його вбивства вас бачили в таксі двоє постояльців. А вони були тверезі? Може, ви ще у мене про колготки запитаєте? Так ось, вони порвались, уявляєте? І я їх викинула того ж дня. Хіба що сказала про знаряддя вбивства? І ще одне. Разом з речами вбитого ви викинули ключі від власної квартири. Випадково. Але ніч знайти складно, тому ви попросилися переночувати у Марини. Довести, що це ключі від ваших дверей. Андрій, ну тримай її! Думаю, нам є про що поговорити. Андрій! Забирай її в прокуратуру! Проходьте. Я дам вам шанс на щиросердне зізнання. Я вам все розповім. Я не маю більше сил тримати в собі. Ми познайомилися з Ігорем 5 років тому. Я не знала, що він одружений. Та й різниця у віці не здавалась мені великою. Спочатку все було добре, пристойно. Ми зустрічались, і я навіть думала, що можливо... Що він зробить вам пропозицію? Наївно. А ви думаєте, що таким, як я, не хочеться любові, сім'ї? Так, що між вами сталося? За що ви так з Барановим? Все ж було добре, а? Якось він запросив мене у лазню. Напоїв. А тоді з'явилися ці знайомі його. Напилися і... Групове зґвалтування. Треба було одразу міліцію. Та я не знала, що робити, не знала. Та й п'яна була, все як в тумані.
Дякую. Я боявся, що ти не прийдеш. Нащо ти це зробив? Думаєш, я не шкодую? П'яні були. І що тепер? Нічого. Все буде, як і раніше. Ми тут грошей трохи назбирали. Вирішили розплатитися? То чого ти так? Від щирого серця. І мама твоя хворіє. Ліки весь час потрібні. Ну, я і взяла. Але як раніше вже не було. Він став моїм сутенером. І просто продавав мене. Таке просто піти не могла? Я просто надіялась, що... Місяць тому зрозуміла, що вагітна. Шеф, відпочиваєш? Іди давай. Слухай, у нас ніколи вже нічого не зміниться. А хіба нам погано? Мені погано. Що ти починаєш? Не роби мене винним. Ти в будь-який момент могла піти. На завод, на конвеєр, маляркою, штукатурницею. Раніше ти такого не казав. Скандалу хочеш? Послухай, я вагітна. Це побічні витрати. Ти непогано заробляєш. Гроші на аборт є. З лікарем я допоможу. Але я не хочу робити аборт. А що ти хочеш? Щоб я був батьком? У тебе на день скільки мужиків? 5? 10? Добре, а ти як хочеш? Я хочу, щоб ти заробляла. І у тебе не було ніякої мороки. Ну і зі мною, щоб ділилася. Я так думаю, що наші стосунки почали цьому заважати. Їдеш до лікаря? Я заплачу. Їду. Я ніколи нікого не вбивала. У мене немає такого досвіду. Я наробила купу помилок, загубила ті парфуми, ключ. Я знала, що ви мене знайдете. Скільки мені дадуть? Це суд вирішить. Ну, я думаю, що менше, ніж іншим. Підпишіть. Зайдіть. Суд узяв до уваги всі обставини справи, але отримала 7 років ув'язнення. Мінімальний термін за пред'явленою їй статтею. Народила в лікарні Чернігівської жіночої колонії. Відсиділа весь термін.